Хто не збиває з пантелику, змушують приймати квапливі рішення, лякають. Усе це про фейки. Ними так часто користується країна-агресорка. Росія веде проти України інформаційну війну, а ще намагається присвоїти собі наше минуле, аби залишити без майбутнього. Та ми покажемо їм карти у телеквесті на відкритому. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи дійсно трипільці палили власні домівки. А їхня культура була розташована на території трьох сучасних держав. І чому князь Володимир вирішив запровадити християнство на Русі? Та спочатку знайомство із нашими учасниками. Першою зустрічаємо 13-річну Мар'ю. У переліку її захоплень – танці, плавання, короткометражні фільми. А ще дівчинка має гарні оцінки з історії, тож сподівається на перемогу. Добре знає історію і її брат – 10-річний Мирон. Також покладається хлопчик і на свою непосидючість. Думає, це саме те, що потрібно у квесті. І найменша учасниця – 7-річна Ніколь. Вона модель, яка захоплюється ліпленням з пластиліну. Чимало читає про трипільську культуру. Упевнена, ці знання стануть їй у пригоді. Тепер переходимо до дорослих. Оксані 52. Вона захоплюється музикою та полюбляє художню літературу. У цьому квесті вважає, їй допоможе добре розвинена інтуїція. А це Ірина. Їй 65 років. Жінка теж прихильниця музики. А ще, зізнається, добре пише оповідання. Переконана, що сьогодні їй пощастить. І наша остання учасниця – 61-річна Леся. Вона вивчає історію, зокрема, рідного краю. Каже, від нас приховано чимало таємниць. Неймовірна рада бачити вас тут сьогодні. Бачу, ви вже познайомилися. У якому настрої прийшли сьогодні? Гарному. Неймовірному. Немає хвилювання? Немає. Є трошечки. А взагалі, з якими думками їхали на гру? Було цікаво. Дізнатися про щось нове, перевірити свої знання. А я прийшла підтримати творчу молодь нашого міста. Рада дуже бути в такій компанії. Мені просто дуже подобається історія, і я просто дуже хотіла. Я б хотів би перевірити свої знання, які я вивчив за навчальний рік. Чи часто вам трапляються фейки? І де зазвичай ви читаєте інформацію? Вікіпедія. У більшості випадках це телеграм-канали, які розповсюджують неправдиву інформацію. Це, наприклад, канали без верифікації, без галочки. Ви зазвичай намагаєтесь перевіряти інформацію? Перевіряю звичну інформацію. Якщо це глобальна інформація, то, звичайно, потрібна перевірка. А якщо це там блогер щось там сказав, ну це просто інфоповод, який не потрібен. Або треба пролистати і все. Та сьогодні учасники зовсім без гаджетів. І єдине, що зможе допомогти їм вибратися із нашої кімнати – їхні знання. А ми розпочинаємо телеквест «Ми покажемо вам карти». Якщо ви ніколи не цікавилися історією – вам до нас. Якщо ви вважаєте історію нудною – вам до нас. Наші гравці змусять вас змінити думку. Аби вийти з кімнати, учасники мають дати 10 відповідей на запитання. Вони з історії України. Якщо ж відповідь буде правильною, гравці отримують підказку, яка дозволить їм знайти заховану літеру. Раптом учасники не впораються із запитанням. За підказку їм доведеться віддати когось із гравців своєї команди. Учасників, яких вони обміняли, зможуть повернути лише на фінальному випробуванні. Там на них чекає заключне 11-те запитання. Саме воно і вирішить долю команди. Чи готові до випробувань? Звичайно. Готові. Так. Тоді запрошую вас до квест-кімнати. Можемо проходити? Рада вітати вас на телеквесті. Ми покажемо вам карти. Сподіваюся, ви так само в гарному настрої. І я готова вам озвучити перше запитання. Правда чи фейк те, що трипільська культура була розташована на території трьох сучасних європейських держав? У вас хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Цікаво, які здогадки мають наші учасники.
Перше питання, я дещо розгубилася. Не дуже знала цю відповідь. Олеся, вона вчителька, вона більш обізнана в цьому. Вона була так. Трипільська культура була тільки тут, в Україні. І була, де зараз Крим, в тому районі вона починалася. Далі вона розповсюджувалася по всій Україні. Насправді це зовсім не вигадка. Трипільська культура існувала на території України, Румунії та Молдови. Може, Білорусь, тому що вона дуже близько до України? Я думав, Україна, Білорусь і Росія. У нас у Дніпропетровську знайшли скіфські захоронення є тут. І це теж до трипільської культури вони відносилися, ці племена. Це все трипільська культура була. Командо, ваш час вичерпано. Чекаю на вашу відповідь. Правда, на території України знаходились трипільські племена. Які ще держави, хто доповнить? Румунія. Молдова. Складне було, але я не читала. А тепер поцікавлюсь, що це було ще й Румунія і ще одна країна. І це правильна відповідь. Я вас вітаю. Супер. Можете забрати в мене конверт. Це річ для зберігання солодкого, але не солодощів. Зрозумій, для чого і знайди це. О, я знаю, навірно. Чудово, можете тепер іти шукати відповідь. Та чи будуть гравці такими ж вправними у пошуках літери? І наші учасники таки знаходять літеру. А це вже перший крок до перемоги. Емоції гравці не стримують. Це не завдання, тобто не просто ти ходиш, шукаєш літеру, ти от загадку думаєш і вже пов'язуєш предмети з цією літерою. Все ж таки так, це доволі таки цікаво. Тепер можемо переходити до наступного запитання. Бачу, ви добре обізнані у трипільській культурі, тому наступне запитання, думаю, для вас буде нескладним. І воно буде таким. Чи правда, що трипільці палили свої будинки, коли покидали місця проживання? У вас є рівно хвилина на роздуми. Так, це правда. Так. Навіть не думаєте? Так, я пам'ятаю це дуже добре. У нас була тема така. Що робили трипільці під час свого життя? Так, а ми це недавно у школі вчили. Можливо, пам'ятаєте якісь подробиці, навіщо вони їх спалювали? Коли ми були на пляжі, я ламав свої постройки, тому що я не хотів, щоб інші їх трогали. І ще вони на порозі розбивали свій глиняний посуд. Так, це правда. Трипільці справді палили власні помешкання. Під час розкопок археологи знаходять цьому підтвердження. Це велике скупчення спаленої глини, яка нагадує обриси будинків. Супер, ви молодці, тому я з радістю віддаю вам цю підказку. Це приємно кожен раз усвідомлювати, що о, клас, я відповів правильно, тобто я знаю цю тему. Тобі каюк, назву цього предмету змінюють даний вираз. Це як погроза. Повинен бути предмет, який погрожує життю з викликом тобі каюк. Навіть зброя може бути. Хочеш на пошуки? Мабуть, сьогодні їхній день. Гравці знаходять сховану літеру. Супер! Я вас вітаю, команда. Ви просто неймовірні, я не знаю, як так швидко. Це кришка, але зібрали їх для того, щоб показати, які безалаберні наші відпочиваючі, як вони засоряють нашу природу. Взагалі не зрозуміла спочатку, а потім вже, коли там почали щось обговорювати, то потім стало зрозуміліше. Я ж тобі казала, що кришку. Це абсолютно правильна відповідь, і ми можемо повертатися до наступного запитання. Вітаю вас із таким гарним результатом. Ви добре справляєтеся, але відпочивати поки зарано, тому що я маю для вас третє запитання. І воно буде таким. Будьте уважні. Чому князь Володимир вирішив запровадити християнство на Русі? Маю для вас варіанти відповідей. А. У пам'ять про свою бабусю Ольгу, яка була християнкою.
Б. Для розширення торговельних та політичних зв'язків з Візантією та цивілізованим світом. В. Через обіцянку своїй дружині Ані. Ми цього взагалі ще не вчили. Відповідь Б. Б. Такої теми у мене було на уроках 10, штук 10 уроків на таку тему. Тому я про це все знав. А я ж тим часом вже традиційно розповідаю правду. У той період релігія була важливою для розвитку міжнародних відносин, а Київська Русь обрала спільний із Візантією вектор руху. Візантійський князь пообіцяв, якщо Володимир Великий прийме християнство, то тоді він віддасть свою доньку заміж. І це... Правильна відповідь. Я вас вітаю. Супер. Можете забрати в мене конверт. Він всьому голова, але якщо хочеш його мати, повинен показати картку. Шукай її. І знову гравці розгадують нашу головоломку. Аби визначити схованку, доведеться помудрувати. Це були картки, які називалися продовольчі картки. На мій погляд, нам треба її знайти, цю картку. Давайте подивимось. Цікаві люди, з яким ентузіазмом вони взялися за гру, і от реакція їхня, те, з яким вони от азартом, особливо діти, шукали ті літери, мені це дуже сподобалося. Ніколь приносить команді літеру Т. Тепер можемо переходити до четвертого запитання. Зараз перенесемося з вами у часи козаків. Прошу згадати вас про такий факт. Чи правда те, що Богдан Хмельницький любив каву? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Я думаю, так, ну, всі люблять каву. Я взагалі не знав, що він любить каву. Усі дорослі люблять каву, то і Богдан Хмельницький любить. Ну, може, просто туди каву не завезли? Я не знаю взагалі. Це такий факт, який у школі не вчають. Зерна вони просто каву завозили. Завозили. В Львові була завжди кава, там же ж кав'ярні були. І він же ж, я думаю, що так. Він людиною був і освіченою, і він подорожував Європою, він багато спілкувався з європейцями. І це було дивним, що люди не знають, що він пив каву. Що ж, можливо, для когось це маловідомий факт. Але Хмельницький дійсно був прихильником цього напою, на відміну від послів європейських держав, які просто змушували себе пити каву, щоб не образити гетьмана. Ніколи не задумувалася взагалі, що чим харчувалися наші герої. Несподіваним було запитання, і воно досить таке цікаве. Я багато читала про Богдана Хмельницького, про його синів, але про каву ні. Не знала. Хто відповідатиме? Ну, думаю, що так. Колективно. Всі так. Разом. Всі впевнені в цьому? Так. Ну, всі. Добре, я приймаю вашу відповідь. І вона... Правильна. Я вас вітаю. Цей предмет схожий на річ, яку носить конь. Але насправді вона зовсім не для них. Може, підкова? До речі, точно підкови. Але підкова – це для коней. Давайте подивимось вже в нашій кімнаті, що це може бути за предмет. Як річ. Тут носять коней. Знайти літеру – це ще той квест. Але для наших учасників немає нічого неможливого. І вони розшифровують підказку. Оксана! Схоже на підкову, так? Ага. Так. Ви впоралися з нашою літерою, можемо переходити до наступного запитання. Не перемикайтесь, бо зараз найцікавіше. Чи таки подолає команда половину шляху? Шановні гравці, ви подолали вже майже половину шляху, але відпочивати поки не можна. Тому що я маю для вас запитання. Чи правда, що фахівці вважають Дніпро
містом без дати заснування. У вас є хвилина на роздуми, і вона починається зараз. І цей факт про Дніпро – правда. Конкретної дати святкування Дня міста не існує. Її щорічно ми відзначаємо у другу неділю вересня, бо Дніпро засновували щонайменше 7 разів. Не те, що так. Це ж, по-перше, був Катеринослав, а тоді вже Дніпропетровськ, а тоді вже стало Дніпро. Тобто він переіменування було декілька разів. Тобто самого як місто зараз Дніпро заснування нема. Ну це я не дуже знав, але я знав, що там воно декілька разів переіменовувалося. 3, 2, 1. Час вичерпано. Я чекаю на вашу відповідь. Так, я думаю, що фахівці вважають. Так? Я приймаю вашу відповідь. І вона правильна. Я зараховую вам цю відповідь. Це водний мешканець, але не у воді. Значить, жива істота. Тільки вона мешкає не в воді, хоча не водяна. Ну, можливо, вона є у музеї. Подивимось. Хочеш? Тут можна подивитися, дізнатися історію, взяти, наприклад, сумку, подивитися, що у цій сумці. Це літера В, правильно. Ми можемо повертатись до нашої кімнати. Їм все цікаво, це наше майбутнє покоління. І вони з великою цікавістю роздивлялися ті предмети, які в моєму дитинстві були. Вони молодці. Шановні учасники, екватор подолано, але перед тим, як ми перейдемо до шостого запитання, хочу дізнатися, чи маєте ви якісь догадки, що це за слово? Я спочатку думала, що це архітектура, не дивлячись на те, що там 11 букв, а не 10. Ось. Але після того, як з'явилась літера І, я зрозуміла, що це не архітектура, на жаль. Не маєте поки здогадок? Ні. Ну добре, тоді ми будемо продовжувати. І питання звучить так. Чим займалися козаки? Слухайте варіанти відповідей. А. Лишень воювали та ходили в походи. Б. Вирощували худобу і розводили бджіл. В. І воювали, і розумілися на всіх ремеслах, і вели господарство. Це я знала, бо ми там у школі з козаками теж трохи там вивчали їх. У них були поселення, і там вони все виготовляли, все вони ж їм потрібно було і господарство вести, і себе годувати, і кошевари були там, якщо на те пішло, так? Хто і ковалі були. І ковалі були, да. Правильна відповідь ховається у самому кінці. Козаки були майстрами на всі руки і засівали розорані степи, і бджіл розводили, і худобу вирощували. І у походу вони дуже часто ходили. Да. Я приймаю вашу відповідь. Вітаю, вона правильна. Пам'ятав, нам розповідала, але без бджіл. Про цю річ кажуть, вона без голови, але в шапці. Давайте будемо шукати це. Гвіздок. Так, шепка в нього. Сподобалася загадка, цікаві завдання і цікаві відповіді були. Дуже швидко, я не знаю, як ви це робите. Мені здалося, що ми злилися дві команди і співпрацювали разом, і всі один одному допомагали. Розумом і витримкою команда здобуває вже шосту літеру. Ми продовжуємо нашу гру. І сьоме запитання буде стосуватися знову козацтва. Чи правда, що гетьман Іван Мазепа – зрадник? У вас є хвилина на роздуми. Ні, він не зрадник. Ось якраз з Мазепи останню лекцію я
прослухала. Він був змушений так поступати, бо обставини так складалися. Його підставили, він не зрадник. Українських послів взагалі нас дуже боялися в Росії. Вони приховували правду про походження нашої країни, тому що їм хотілося завжди володіти нашими скарбами. Росія все ж таки тиснула на його, побоювалася його влади, його розуму. І він змушений був шукати підтримки з іншого боку. Тавро зрадника на Івана Мазепу навісили у радянській, а тепер поширюють і в російській історіографії. В Україні ж на це інша точка зору. Гетьмани Петро І підписали договір, за яким цар мав у разі потреби надати козакам військову допомогу. Однак, коли почалася північна війна, Петро І відмовився виконувати домовленості. Тож гетьман переходить на бік короля Карла XII, укладає з ним угоду в інтересах української держави. Час вичерпано. Ви готові дати правильну відповідь? Ні, він не був зрадником. Я дуже багато блогерів дивився, там де розповідали, що це неправда, не вірте, це фейк. Команда, я вас вітаю, я зараховую вам цю відповідь і можете забрати у мене підказку. Це предмет, який у сучасності пов'язаний із Вернадським, але у 1918 році він виглядає інакше. Можемо шукати, що це за предмет. Наші учасники вирушають на пошуки літери. Як ви вважаєте, з чим може бути пов'язаний предмет в сучасності? Де ви бачили Вернадського? Так, Ніколь щось побачила. Літера Ю. Діти є діти, вони теж обізнані. І вони ж цікавилися речами, яких вони могли не бачити. 1000 гривень 1918 року. А, точно! Але ви молодці, ви її знайшли, молодці. І так, команду, ми переходимо до 8-го запитання. Напружений момент, а точніше момент істини. Факт, на якому ворог будує свою пропаганду. Чи правда те, що Росія – це єдина спадкоємиця Росії? У вас хвилина на роздуми. Звісно, що твердження хибне. Таку вигадку поширюють російські історики. А тягнеться це з 18-19 століття, коли склали картину про те, що держава Русь отримала своє продовження у так званій Володимиро-Суздальській Русі, а згодом у Московській, яка у 1721 році стала Російською імперією. Але цікаво, як спростують цей фейк наші учасники. Ну, всі ж знають, що це неправда. Звичайно, тому що це була Київська Русь, і з самого початку це була Русь була заснована у місті Київ. Молодь була найактивнішою, але всі учасники вони знали, чому вони прийшли, готувалися. Коли 300 років існував Київ, у 1047 році Москва була село було. Володимир Довгорукий не мав наділу в Україні, тому його відправили у Москву. Зі мною у команді були досить розумні люди, вони знали, що кажуть. То щось мені підказувало, що це правда. Слово «рус» походить не від Росії, а від скандинавської мови. Русичі, а не Росія. Дякую вам за таку вичерпну відповідь. І вона правильна. Можете забрати команду. Знайдіть почесного громадянина Катерину Слава. Ну що ж, слова зайві, давайте на пошуки. Побігли, ми знаємо до це. Учасники знаходять вже 8-му літеру. Команда щаслива. Так, Мирон, ти знайшов літеру. Я вас вітаю, можемо повертатися до гри.
І так, команда, до перемоги вам залишилося всього кілька кроків, і тому ми можемо переходити до нашого 9-го запитання, і воно буде таким. Чи правда, що Україна ніколи не була об'єднаною? А вперше її землі зібрав Сталін у 1939 році, коли приєднав до УРСР західноукраїнську територію. У вас хвилина на роздуми. Ну, цю дату наші учасники точно мають знати. Це я про День Соборності, який відзначаємо щороку, а саме 22 січня. Бо у 1919-му на Софіївському майдані у Києві проголосили акт злуки з УНР та УНР. Ні, ну це правда. Так, він приєднав в 1939 році західноукраїнські землі. Складним було питання, а з другого боку, Україна завжди була разом, але у ці часи, ну, вона не була об'єднана так, як до 1939 року. Україна була в Радянському Союзі, а потім вийшла. Ну, я таке знав на 100%. Я була не впевнена у своїй відповіді. Я не могла її ніяк аргументувати і не могла ніяк це якось захистити, показати. Сказати, розказати. Ваш час вже вичерпано, тому я буду очікувати на вашу повну відповідь. Так, це правда. Це правда, тому що вони жили своїм окремим життям. Командо, на жаль, ця відповідь неправильна, тому ви маєте визначити, кого з ваших гравців ви можете віддати в обмін на нашу підказку. Дозвольте, я піду. Ви хочете взяти на себе цю місію? Хай щастить, друзі. Ну от, команда посипалася. Чи вийде у них зібратися до фіналу? Повинна ж бути від мене якась користь. Так вони хоч букву ще одну знали. І все ж таки мені було цікаво дійсно спостерігати за ними навіть з тієї кімнати. Команда може забрати в мене цю підказку. Невелика смугла пані, але у робітників в пошані. Ну що ж, побігли шукати, що це за смугла пані ховається в тій кімнаті. Ви думаєте, що це цегла? А чому ні? Ну подивіться. А тут можна цегла знайшли. Супер! Що це за літера? Клас! Я знаю, що ми переможемо, тому що скільки там питань ми відповіли правильно. Тому я знав. Мені просто було цікаво, чим все завершиться. Супер! Буква Z у нас тепер. Залишається один крок до фіналу. Та чи знають учасники відповідь на 10-те запитання? Не у повному складі, але ви продовжуєте наш квест. Ми вже за крок до фіналу, і я готова озвучити вам 10-те запитання. Слухаємо уважно. Чи правда, що у 2014 році в Україні відбувся державний переворот? У вас є хвилина на роздуми, і вона починається просто зараз. Ще одна вигадка росіян. Факт, яким маніпулюють пропагандисти. Держперевороту в Україні не було. Тогочасний президент втік самостійно. Сталося це на тлі масових протестів проти його відмови підписати угоду про асоціацію з ЄС. Та чи так само думають наші учасники? Вони вважають, що це не був переворот. Це просто, що вийшли на Майдан з протестом. Я про це знав, тому скільки було. Мені там було 2 роки, і мама мені дуже багато розповідала про Януковича, яким він поганий. То я це вже запам'ятав. Наш час завершується. Перевороту не було. Сів голикоптер та й полетів золотим унітазом. Я приймаю вашу відповідь. І вона правильна. Забирайте в мене підказку. Їдіть за солодке, але шукайте за різне. Поєднуйте 2 ознаки в одному. Вітамінки. Їдь до солодкого. Це може бути яблуко, в якому є залізо. Але їдь до солодкого, то це добре. Давайте будемо шукати це. Вау, ало, ало. Клас. Шустрий наш Мирон.
Молодець, М. Я так і думала, що це буква літера буде ще М. Молодчина. Так, команда, ви відповіли на всі 10 запитань, але вам потрібно зараз скласти кодове слово, яке відчинить двері і дозволить вам покинути квест-кімнату. Що це буде за слово? Як ви вважаєте, спробуйте його скласти. Авантюризм! Так, це слово авантюризм, правильно. Але на цьому не кінець. У віддаленій кімнаті залишився ваш учасник. Тому я прошу вас покинути цю кімнату і запрошую Оксану повернутися і відповісти на заключне запитання нашого шоу. Так, Оксано, запрошую вас до кімнати з поверненням у гру. Дякую. Ви вболівали? Звичайно. Тепер команда вболіває за вас. І запитання буде таким. Скільки голодоморів пережила Україна? У вас є хвилина на роздуми. Тема Голодомора у нас дуже так висвітлюється постійно. Це дійсно дуже, дуже страшні сторінки історії. І вони запам'яталися. Україна пережила 3 голодомори. Це в 20 столітті, 20-х, 30-х і 40-х роках, ну якраз після війни, 46-47 роки. 3 голодомори було. Так, дійсно, ви праві. Команда перемогла в цьому квесті. І я запрошую всіх повернутися до кімнати. Довго вас тут не було. Аж цілу хвилину. Як ви думаєте, Оксана правильно відповіла? Звичайно, вона дуже розумна і дуже обізнана жінка. І це правда. Оксана дала правильну відповідь, і ви перемогли в цьому квесті. Але не поспішайте покидати нашу квест-кімнату. Попереду на вас чекає нагородження. Ну і найприємніша мить цього квесту – нагородження. Вручити вам призи – це сертифікат від телеканалу «Відкритий» на проходження майстер-класу від професійних ведучих. Також ми маємо призи від наших спонсорів – це книжки у пакетах і сюрпризи від компанії «Замок Укр». Ви раді, що ви перемогли? Звичайно! Да. Дякую. Творчих вам успіхів, а саме головне – мирного неба всім нам. Також я хочу вручити подарунок – це «Історія України в мапах» найактивнішому учаснику нашого сьогоднішнього квесту. Я вважаю, що це Мирон, і думаю, команда його підтримує. Так, це тобі. Дякую. Молодець. Вітаю вас з перемогою. Дякую. Дякую. Супер. Наша історія дуже цікава. От її треба дуже ретельно вивчати, де в нас є які коріння. Наші гравці виявилися кмітливими та спритними і довели, що будь-яка брехня – ніщо, коли маєш знання. Чи вийде повторити цей успіх наступній команді, побачимо вже згодом. Це був проєкт «Ми покажемо вам карти». На все добре! А вже у наступній програмі поговоримо про таке. Коли українці проголосили свою незалежність? І чи правда, що перша офіцерка у світі – саме українка? І якими грошима користувалися на Русі?